Добре. Ні, питання, кер бо скучено в клан, бо повожен, не? Кер то є озад'я, озад'я со ясна, не? Весе, да є кучен правник, бив шолан теоретично, не? Да є прискушав все те руске методи, то є руска метода, не? Прискушав на словенському народу, не? На фин начин, не? Кер є мейхен. До кот бути шли, да буде спустити? Я не, сурово не бо, сурово не бо, бо па низькі ударці, кук са вони нам, туди ми ним, не. А весте, кук са шах ігра. Fair play, ампак поштено, не па судіще не гра fair play. Кай па бо Литве, бо змага СДС? Cerar, ki je financiran z strani sebe od kje, ne, od Murdur in tako dalje, od Janše, Jankoviča. Cerar bo umetno, če bo malo pred nami, ampak to samo na račun medijev, ki ga brezplačno ali pa zaradi svojih služb novinarji podpirajo.